37 років виповнюється цьогоріч знаменитому українському танцтеатру «Життя». Колектив відомий переможним виступом на Євробаченні 2004 співачкою Русланою, гастролями у понад 50 країнах світу та резонансними сольними проєктами. Як живеться колективу зараз? Напередодні в інтерв'ю дізналась наша колега-журналістка Ольга Фанагей-Баранова. Вітаю в етері «Ранку вдома». Давайте для початку погортаємо сторінки славної історії. Як з'явився танцтеатр «Життя» і хто стояв у витоків? Ірина Валерівна, прошу розповідати. 86-й рік далекий. Я щойно приїхала з Німеччини, така вся окрилена і натхненна, де вивчала німецький експресіонізм модерні. Була на теренах легендарних Лабана і його всіх учнів Вігмана, і вирішила в Радянському Союзі започаткувати такий модерн балет. У нас тоді існували, ми ж всі знаємо, тільки народна хореографія, класична хореографія і там початки бальної хореографії. 86-й рік, ми відразу за півроку стартанули, почали їхати по конкурсах, тоді все союзне. І так почався наш шлях. А зустрічав спротив тоді? Якийсь був спротив з боку держави? Чи все пішло гладесенько, час вже настав? Воно не гладесенько, такий повний ігнор, тому що, звичайно, ми були не затребувані. Це були якісь такі лабораторії, ми самі між собою, професіонали-хореографи, розуміли, що ми робимо щось новаторське і круте. Це нас надихало, звичайно, для широкого загалу це було нікому не зрозуміло і не потрібно. Тобто можна сказати, що ви виховували не тільки танцюристів, учасників свого гурту, а й глядача. Ви виховали для себе глядача, да, за всі ці роки? Ну, зараз не тільки, це було б дуже самонадійно і хвалькувати, якби ми так говорили. Ми йшли в одному русі світом, з Європою, тому цей глядач все одно. Коли почали їздити і дивитися програми західні, воно все врегулювалося. А ми знаємо, що протягом всього творчого шляху ви танцтеатр просував, популяризував українське, етнічне і при цьому сучасне. Чому саме так? Чому це для вас важливо? І взагалі розкажіть про цінності життя. Ну, якщо ми знаємо про витоки джазу, східноєвропейського модерну, ми розуміємо, наших авангардистів українських, де вони черпали натхнення, звичайно, в нашій автентиці. І я розуміла для себе, як керівник, ми світу будемо цікаві тільки тоді, коли ми принесемо своє. Ми не здивуємо Америку світ джазу, ми не станцюємо краще за них. Це їхня автентика. І тому ми можемо реально здивувати лише своїм, але модернізованим, сучасним. Хай навіть стилізованим, ненавиджу це слово. Ну, тобто осучасненим, да, мабуть, краще це звучить. Так. Розкажіть, як зараз ви живете ці майже 2 роки повномасштабної війни? Ми знаємо, що ви активні. Де були, що, кому, навіщо показували? Багато їздимо, ми цікаві. Ми своєю програмою «Ревнісенцією UA» поїхали навіть у Німеччину, перекладали, оскільки зараз ми не балет, ми танцтеатр «Життя», ми багато говоримо, багато інформації доносимо. І навіть наш тур Німеччиною і всю програму ми переклали німецькою мовою. Ми побачили, наскільки це ново і наскільки це людям цікаво взнавати. Чому ми зараз не сприймаємо Чайковського, чому ми хочемо говорити про бойчуків, розстріляне відродження, про наші знищені національно-культурні еліти України. І західний глядач це розуміє і сприймає, співчуває, тому що ті всі розмови, коли вони після концертів приходять за лаштунки, оце основне для нас. Коли вони говорять, ми навіть не уявляли масштаб. Тобто сприймають з розумінням і зацікавленістю, да? Принаймні так, ті, хто вже приходить так на ваше виступ. Тому що це поняття «велика руська» дуже відносне. Ми говоримо про велику українську культуру, про яку не знає світ і не знає, на жаль, і Україна.
Дякуємо вам за те, що і українців знайомите з цим. Володимир, давайте і вам слово дамо. Розкажіть, що ще ви показуєте зараз під час війни, що ви поставили нового, чи ви їздите і показуєте і свої постановки старі? І чи їздите Україною, до речі, цікаво для наших глядачів? Ну, зараз, як сказала Ірина Володимирівна, у нас виключно вся наша діяльність зосереджена на допомогу, на підтримку різних проєктів, які в свою чергу допомагають нашим Збройним силам України. Відповідно, не час, це не той час, коли може відбуватися якийсь розквіт культури. Вся культура зараз має працювати, як і всі інші галузі, на підтримку і на перемогу. Відповідно, нового ми завжди шукаємо щось нове, тому що в нас наша сфера така, що ми не можемо просто вимкнутися і вімкнутися через 10 років. Постійна праця, постійно пошуки. А працюємо там, де є можливість. Тільки є десь можливість долучитися. Ми завжди туди їдемо, завжди долучаємося, завжди робимо максимум, щоб допомогти, щоб бути корисним. Ну а вам не здається, що саме в таких кризових умовах саме зараз і відбувається розквіт культури? То, може, ніхто з нас цього не ставить на меті, але це відбувається. Однозначно. І воно не штучно і не заплановано виникає. Воно просто от в процесі. Зараз у нас такий процес накопичення ідей, тому що стартувати з прем'єрами реально немає часу. Тому що зараз, якщо не наші сольні програми, то Руслана їздить постійно, ми далі працюємо з нею. Після диких танців, дуже багато закордонних поїздок, тому зараз такий процес збору накопичення. Але я думаю, після перемоги ми стартанемо. Розкажіть про подарунок. Перемога близько. Наближаємо її своїми ділями також. Дякую вам за це. Розкажіть про подарунок, який ви підготували для своїх шанувальників до власного дня народження. Відео «Під час грози». А як воно знімалося, про що воно для вас? Після грози, звичайно, ми зараз собі не дозволяємо якихось накопичувальних навіть ресурсів фінансових. Тому ми б ніколи не знімали, якби ці кадри в нас не лежали вже давно в архіві. Це основні кадри грози, це зняті Олесем Саніним кадри, які ми знімали для Руслани, для її кліпу. Вони лежали, Руслана нам їх віддала. Каже, може ви колись використаєте. Вони лежали в архіві вже багато років. Зараз дійшли руки. Мені просто стало шкода, що цей матеріал лежить. Ми відзняли буквально маленький один репетиційний наш день на нашій базі. Поєднали їх з кадрами Олеся Саніної, які тоді знімалися в екстремальних умовах серед ночі в кар'єрі в Рівненській області. При температурі плюс 12 на нас було вилито тонни води для тих декількох кадрів. Але ми це зробили, і зараз от вони нам стали в пригоді. А бачите, я його назвала «Під час грози», а воно називається «Після грози». Хай дійсно наше оце «Під час є грози» пройде якомога скоріше і наступлять оці ота райдуга, якою закінчиться і відео, яке ми зараз глядачами подивимось. Дякую вам, вітаю. І, звісно, від імені всіх шанувальників і глядачів «Франку вдома» вважаю вам відкриттів в царині музики для себе, в царині музики і танці для себе і для ваших шанувальників. Дякуємо. Дякую дуже і вам так само. Сенс життя не в тому, щоб чекати, коли закінчиться гроза, а в тому, щоб вчитися танцювати під дощем.
сонечко, на дідове полечко,